Ситуація на фронті, обстріл Запоріжжя та повернення дітей з окупованих територій. Про це та інше у підсумках Суспільного. З півсотні штурмів здійснили окупанти на Оріхівському напрямку впродовж серпня. Ще два – на Гуляйпільському. Про це розповів Суспільному речник оперативного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій. Також, за його словами, цього місяця зменшилася кількість ворожих артилерійських обстрілів. Понад 1000 квадратних метрів землі забруднено уламками боєприпасів та відходами руйнації після атаки шахедів на Запоріжжя 27 серпня. Про це повідомили в екоінспекції. Нагадаю, в результаті обстрілу загинуло троє людей, ще четверо дістали поранень. Пошкоджено 50 приватних та 20 багатоповерхових будинків. До 14 років тюрми у Запоріжжі за колабораціонізм заочно засудили так званого отамана Мелітопольської козачої дружини. Про це повідомили в Запорізькій ОВА із посиланням на СБУ. Це мешканець Криму, колишній український військовий, котрий, за даними слідства, після анексії півострова пішов на співпрацю з росіянами. Брав участь у бойових діях проти сил АТО, а після окупації Мелітополя став отаманом козачої дружини. Переправляв окулянтів за кордон. У Запоріжжі затримали чоловіка, який, за даними обласної прокуратури, залучившись підтримкою представників ВЛК, сприяв чоловікам призовного віку у виготовленні фіктивних документів про непридатність до військової служби. Ціна послуги коштувала від 5 до 8 тисяч доларів США. Наразі затриманому обрали запобіжний захід – тримання під вартою. У Запоріжжі готують медзаклади до зими. У 5 встановили модульні котельні. Про це повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. Зокрема, в дитячій лікарні номер 5. Тут за допомогою міжнародних партнерів встановили котельню, яка працюватиме на дровах та брикетах. Потужністю 1300 кВт. Загалом такими планують обладнати 12 лікарень міста. Ще 14 дітей вдалося повернути в Україну з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Одна із родин, за його словами, кілька разів намагалася виїхати з ТОТ самотужки. Однак її без пояснень повертали назад. Інша переховувалася від росіян через свою проукраїнську позицію. Всі сім'ї зіштовхнулися з тиском, погрозами та вилученням майна. Відновлення будинку на Кияшка, 22, в який у вересні 2022 року влучила російська ракета, завершать до кінця року. Про це повідомив начальник УВА Іван Федоров. За його словами, тут демонтували та звели наново несучі стіни, посилені металевими конструкціями. Відремонтували покрівлю та відновили воду та електрокомунікації. А також встановили нові вікна та двері. У Запоріжжі демонтований пам'ятник Леніну вдруге не продали на аукціоні через відсутність пропозиції. Він був опублікований на платформі «Прозоросейл» 30 липня. Торги були заплановані на 19 серпня, однак не відбулись. Відтепер, згідно з законодавством, мають оголосити новий аукціон зі зниженням вартості лота з 5 мільйонів гривень. Нагадаю, бронзову скульптуру Леніну у Запоріжжі демонтували у 2016 році. Відтоді монумент зберігається на території одного з комунальних підприємств. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.